У результаті авіарейду, як вважається, російської авіації, понад 40 людей загинуло у контрольованому опозицією місті Ідліб на півночі Сирії. Рятувальники кажуть, принаймні 6 ракет вразили велелюдний ринок, урядові будівлі та житлові квартали. З-під завалів продовжують діставати тіла загиблих. Росія проводить авіаудари у Сирії з вересня. На Заході стверджують, що ціллю російських бомбардувань є не терористи ІДІЛ, а сили поміркованої опозиції, яка протистоїть режиму президента Асада. В ООН повідомляють про припинення мирних переговорів стосовно Ємену через посилення боїв між проурядовими військовими та шиїцькими повстанцями. Переговори почалися у вівторок у Швейцарії. Міжнародно визнаний уряд Ємену підтримує очолювана Саудівською Аравією міжнародна коаліція, у складі якої є також США. Шиїцьких повстанців, яких очолює колишній президент країни, підтримує Іран. Парламентські вибори в Іспанії можуть покласти край понад 30-річному періоду домінування двопартійної системи в країні. Новачки – центристська партія «Сіюдаданос» – громадяни і партія «Подемос», яка виступає проти прийнятої в ЄС політики економії, кинули виклик правлячій консервативній народній партії і соціалістам. За даними соціологічних опитувань, партія прем'єр-міністра Маріано Рахоя лідирує на виборах, але її відрив від конкурентів незначний. Словенці на референдумі вирішують питання легалізації одностатевих шлюбів. У березні законодавці цієї переважно католицької країни схвалили законопроект, переглянувши шлюб і назвавши його «союзом двох» замість «союз чоловіка і жінки». Опитування перед референдумом показало, що 45% громадян підтримують одностатеві шлюби. Арабські країни-експортери нафти та газу переглядають умови співпраці та вирішують, як діяти в умовах різкого падіння світових цін на нафту. 95-та зустріч міністрів енергетики країн-членів ОАПЕК відбувається у неділю в єгипетському Каїрі. Організації кажуть, що падіння цін спровоковано збільшенням пропозиції нафти та газу на ринку, які надходять з нетрадиційних джерел. ОАПЕК сумніваються, що можуть домовитися про зниження поставок енергоресурсів на ринок, щоб збільшити ціни. Несправжньою виявилася бомба, яку знайшли на борту пасажирського літака Air France, що летів з Маврикі у Париж. Лайнер здійснив екстрену посадку у Кенії після того, як у туалеті виявили підозрілий пакунок – картонну коробку з годинниковим механізмом. На борту літака перебувало 473 пасажири та члени екіпажу. Зараз усіх перевіряють стосовно причетності до терористичних організацій. Після терористичних атак в Парижі та штаті Каліфорнія американські поліцейські проводять масштабні навчання з протидії тероризму. У Нью-Йорку створено новий спеціальний підрозділ – стратегічну групу реагування. 800 поліцейських будуть спеціалізуватися на усіх аспектах протидії терактам – від роботи з натовпом у момент паніки до ситуації радіаційної загрози. Тим часом поліцейські Лос-Анджелеса провели уже другу за місяць навчальну контртерористичну операцію, у якій було задіяно 400 людей особового складу. Ми готуємося до терористичного нападу на зразок атак в Парижі чи Мумбаї. У США заходи безпеки посилено напередодні Різдвяних свят. Хоча у Білому домі кажуть, жодної достовірної інформації про підготовку теракту на території США у спецслужб немає. Найбільше людей, вдягнутих у святкові светри. Новий рекорд для книги Гіннеса зафіксували у неділю у штаті Канзас під час баскетбольної гри студентської ліги. 3473 людини відгукнулися на заклик активістів прийти на гру саме у такому вбранні. Не кожен светр було зараховано для рекорду, лише ті, які мали традиційні святкові орнаменти.